Доброго дня. Ми, сім'я Рябініних, виїхали з міста Харкова, коли почалося бомбардування нашого міста. Виїхали ми з Салтівці, вже виїхали пізнавати, думали, що все закінчиться. Зараз знаходимося на сімному житлі у місті Львові. Дуже потребуємо вашої допомоги, бо важко нам встроїтися на роботу, дуже важко нам живеться, а палення дуже у нас дороге. Ми б хотіли, щоб поскоріше, щоб закінчилася ця війна, щоб повернутися додому. Робила я у супермаркеті продавцем. Зараз ніде не працюю. Діти дуже злякані були, коли ми сюди приїхали, вони трохи відійшли. З нами працювали психологи, і вони немножко отошли. Самий молодший син во время бомбардування не міг на ноги стати. Ми його на руках у підвал носили. Дуже важко об этом казати, но це важко було пережити. Очень много пострадало у нас домівок. Дуже важко нам. Красний Хрест нам виплат ніяк не дає, тому що ми не являємося малозабезпеченими. Ми являємося багатодітними, але не малозабезпеченими. Тому від Красного Креста ми фінансової допомоги не потребуємо. Нам зараз дуже важко з фінансуванням, тому що сімне жильє і ті гроші, які нам платять як переселенцям, тільки уходить на квартплату. Дітям на смаколики та на щось таке, одіться, кофти, ботинки, нам теж не зараз не вистачає. На роботу важко устроїтися, бо трохи в мене зубів нема, тому і люди лякаються, не хочуть нас брати. Дуже важко. О цьому казати дуже важко. Ми дуже потребуємо вашої допомоги. Допоможіть нам, будь ласка.